Привіт! Ти з України шукаєш інформацію про систему охорони здоров'я в Німеччині? Це відео для тебе. Мене звати Норман, і я зараз живу в Берліні. Твій перший контакт для звернень це так звані лікарі загальної практики. Зазвичай вони працюють у приватних медичних практиках. На відміну від України, тут немає поліклінік з лікарями, куди можна просто звернутися. У Німеччині прийнято записатися на прийом до сімейного лікаря по телефону чи онлайн. На жаль, довгий час очікування це нормально. У гострих випадках вам негайно нададуть допомогу. У разі виражених симптомів також можна звернутися безпосередньо до відділення негайної допомоги лікарні або викликати швидку допомогу за номером 112. Біженці з України, які мають посвідку на проживання відповідно до параграфу 24 закону про перебування або фікціон збишайніґум, тобто тимчасовий дозвіл на перебування, отримують обов'язкове медичне страхування. Медичне страхування оплачує всі необхідні обстеження та лікування, а також ліки та допоміжні засоби. Якщо у вас немає медичного страхування від роботодавця, ви повинні зареєструватися в центрі зайнятості Джоб-центрі. Ви зможете знайти адреси тут. Люди з інших країн, які отримують прихисток та притулок у Німеччині, також отримують медичну допомогу, але за нижчими стандартами. Ви отримуєте пільги відповідно до закону про пільги для шукачів притулку. Які оплачує управління соціального забезпечення. Медичну практику можна вибрати самостійно. Адресу можна знайти за допомогою пошукової системи в інтернеті. Ви також можете знайти лікарів, які спеціалізуються на ВІЛ та гепатитах на сайті. Ліки можна отримати в аптеках. Для більшості ліків необхідно мати рецепт від лікаря. Як правило, певну суму необхідно сплатити самостійно, а решту оплачує лікарняна каса медична страхова компанія. Лікарі та інший медичний персонал зобов'язані дотримуватися нерозголошення, а це означає, що їм заборонено розповідати іншим про своїх пацієнтів. Більше інформації про німецьку систему охорони здоров'я ви можете знайти на сайті QREFsweelmдат